Завжди високо нести почесне звання ліцеїста. Продовжувати та примножити славні традиції українського війська. Ніде і ніколи не заньбити честь нашого рідного Закарпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Красного Поля Закарпатської обласної ради. Клянемось! Клянемось! Святково вбрані, струнко вишикувані, завжди готові. Курсанти Мукачівського військового ліцею зібралися, щоб відзначити 20-річчя створення рідного навчального закладу. Подія розпочалася зі складання клятви студентами-першокурсниками, а вже невдовзі вони одягли свої перші погони. Хотів привітати перший курс з вступленням на військову, так скажемо, військову службу. Я дуже радий за них, тому що вони зробили великий крок до своєї мети, вони зробили реально мужський поступок. Бажаємо щастя, здоров'я всім ліцеїстам, щоб вони з гідністю пройшли цих 2 роки і стали захисниками нашої вітчизни. З вітаннями та різними побажаннями виступили гості свята, керівництво ліцею та випускники різних років навчання. Я хотів би привітати молодих ліцеїстів, яким сьогодні було вручено погони. Національна поліція в Закарпатській області буде рада бачити кращих ліцеїстів у своїх рядах. Отримали свої відзнаки, грамоти, подяки і подарунки викладачі і працівники ліцею, а також самі ліцеїсти. Багато студентів вважають цей заклад чудовим стартом на шляху втілення своїх мрій, прекрасною перспективою. Для декого це ще й можливість продовжити справу своїх батьків. В мене також військові батьки, які воювали на сході України, мама лейтенант, папа полковник, дуже ними пишаюсь. Також хочу стати військовим, прикордонником, захищати кордони нашої держави. Я дуже радий, що я поступив сюди. У мене дуже багато цілей, я повинен їх виконати. І цей мені дуже допоміг в цьому, тому що я дуже багато чого дізнався. І на самом ділі я вважаю, що кожен пацан має пройти такий заклад. Я хочу поступити в службу безпеки України і стати офіцером. За роки свого існування, кажуть викладачі ліцею, чимало вершин було підкорено, багато цілей досягнуто. Є чим пишатись, але зупинятись ще зарано. Багато випускників ліцею зараз проходять службу в силових структурах, проходили службу в зоні АТО, в зоні операції об'єднаних сил. Розвивається навчально-матеріальна база. З кожним роком покращується побут ліцеїстів. Якщо мені старожили розказують, що раніше ютились, казарми були, знаходились в цьому зданні і в навчальному корпусі, то зараз у нас є казарма, будується спортивний зал. Надіємося, що до кінця року він все-таки, ми його здамо. Ну, досягнень дуже багато. Деякі викладачі зізнаються, що хоча тут навчаються самі хлопці, але від звичайних старшокласників їх відрізняє висока дисципліна та організованість. Викладати тут, розповідають вони, навіть цікавіше, приємніше і простіше. Порівнюючи навчання, викладання у класі з змішаними дівчата і хлопці, і дисципліна набагато краще там, де одні хлопці. Вони дисципліновані, вони добре володіють матеріалом, готуються заздалегідь. І, звичайно, до кожного уроку в них є самопідготовка, готуються ретельно. І хоча ліцей є закладом з посиленою військово-фізичною підготовкою, але навчання спрямовує так, щоб студенти могли всебічно розвиватися, бути ерудованими та освіченими, справжньою військовою елітою. Адже саме таким, вважають керівники і викладачі ліцею, має бути справжній захисник нашої держави.